Ну і що ж то? А вона як його любить. Так вона за баб, він вже напився, вже головою в холодець. Бау! І вже спить. А вона легенько бере за голову, перекладає у вінігрет. Щоб не простудився. Уявляєте, яке щастя мати таку жінку. Так, ми жінки, ми з роками набираємо кілограми. Ну набирає, ну що зробиш? І мої понабирали, і я набрала. Дочка каже, мамо, ти скоро не влізешся в концертний костюм. Бери, сідай на дієту. Я кажу, вдома, мені легше сісти на шпагату, як на дієту. Ти що, де ти бачила сільську молодицю, яка сидить на дієті? Щастя, коли в тебе вишукана та зобідрена конструкція. А якщо її нема, треба себе любити таку, яка ти є. І сказати чоловікові, коханий, я не набрала кілограми. Я просто збільшила площу для любові. Тепер думай, чим ту площу маєш покрити. Це аплодують всі породисті. А всі худенькі задумались. Я рада, що мої глядачі всі на мене похожі. І щастя – це коли в тебе є нормальний кум. Боже, яке в мене щастя привалило. Я й не думала, що в мене такий буде шикарний кум. Ми з ним вчилися в одному класі. Ми з ним знаємось все життя. Він до мене приходить, гості, я до нього. Залюбки, він такий жартун, він стільки знає всяких анекдотів. Я навіть багато анекдотів його використовую в своїх концертах. Недавно прийшов, каже, Наталко, а в тебе є труси в горошок? Я обімліла. Я кажу, хто? Жінку, про таке питає? А він мені, ти не жінка, ти кума. А кому можна питати все? Ну скажи, а очі такі лукаві. Ну, думаю, раз кум просить, скажу. Кажу, є. А що таке? Я кажу, знову, це отстой, це солдат, викинь негайно. Я тобі куплю стрінги, бо всі твої артистки, подружки в таких ходять. Я кажу, куме, та я їх як одягну, вони на мені безвісти пропадуть. Безвісти. Краще в мене будуть труси в горошок, куме, нехай будуть. Труси в горошок, як горошки в трусах. І замовчав. А ще він робить вино. Ви не уявляєте, яке кум робить вино. Не вино, а якесь зілля чарівне. Ми з ним як зо 3 літра вип'ємо. Так от дивлюся в зеркало. Боже, матінко Господня. Жодної зморшки нема. І родинки кудись ділись. Ні скла, нічого нема, одна краса. Я кажу, Боже, куме, ти просто чаклун. І не стрималися. Написали пісню про кумове вино. А душа і вино заодно.